Президент Франції Еммануель Макрон визнав, що в контексті російсько-української війни погода зараз військова, і час для переговорів не настав. Це був би положительний сценарій. Я думаю, що Китай робить те ж саме спостереження, що і ми, а саме, що сьогодні погода військова. Українці готуються звільнити свою землю, і ми їм у цьому допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо, і якщо ми повинні розставити віхи, зазначив Макрон. За його словами, метою його діалогу з Китаєм є консолідація підходів щодо війни. Перше – підтримка принципів статуту ООН. Друге – чітке нагадування про ядерну енергетику. А саме Китай повинен зробити висновки про наслідки того факту, що Путін розмістив ядерну зброю в Білорусі через кілька днів після того, як він взяв на себе зобов'язання не робити цього. І третє – дуже чітке нагадування про гуманітарне право і захист дітей. І нарешті четверте – прагнення до переговорного і тривалого миру, пояснив президент Франції. Сі Цзіньпін говорив про європейську архітектуру безпеки, але не може бути європейської архітектури безпеки, допоки в Європі існують країни, що зазнали вторгнення. Я все-таки думаю, що це було несподівано. Можливо, якісь натяки робилися в Москві пану Сі, але я не думаю, що настільки вже прямо, тобто він явно не очікував такого знущання над режимом ядерного нерозповсюдження. Я хочу сказати, що в принципі Путін і Лукашенко грають з вогнем, тому що договір про розповсюдження ядерної зброї 1968 року, він і так вже дихав на ладан останні роки чи десятиліття. Це і ядерна програма Ірану, і Північної Кореї, і ізраїльська ядерна зброя, і так звані порогові ядерні країни, які вже понад десяток, якщо не 20, які фактично за кілька місяців можуть володіти ядерною зброєю. Це і Єгипет, і Саудівська Аравія, і Малайзія, і В'єтнам, Індонезія, багато можна називати. Та ж сама Японія, Південна Корея. Тобто я ще буквально в перші години після того, як Путін оголосив про намір розмістити ядерну зброю на території Білорусі, сказав, що це категорично суперечить духу і букві цього договору. Можливо, менше букві, ніж духу, але після того, як почалися роз'яснення цього кроку з російської і білоруської сторони, про те, що це вже не розміщення, а це передача ядерної зброї тактично в руки білорусів. А це пряме порушення пункту 1 чи статті 1 цього договору. Він дуже короткий, там буквально дві сторінки, його можна знайти в інтернеті, почитати. Там прямим текстом говориться, що це порушення договору. І я впевнений в тому, що реакція інших ядерних країн, вона ще буде. Вона може бути асиметричною, вона може бути різною, але те, що вона буде, це у мене не викликає жодного сумніву, тому що я ще раз кажу, що на цьому договорі фактично тримається ядерна безпека у світі. І те, що він і так вже працював дуже тяжко, важко і фактично перестав працювати. Саме тому от останні оглядові конференції країн цього договору, які відбуваються кожні 5 років, на одній з них я головував декілька років тому. Я прекрасно знаю і цей договір, і настрій, атмосферу навколо цього. І отакий крок Росії, він дуже сильно всім не сподобався. В тому числі Китаю, до речі, який також є одним із стовпів цього режиму ядерного розповсюдження. І Китай прекрасно розуміє, він дуже важко пережив той факт, що Індія і Пакистан свого часу, по суті, стали ядерними державами, хоча вони не є членами цього договору. Меншою мірою Пакистан, тому що це союзник Китаю. А от Індія це прямий противник Китаю. І це ще він пережив. А якщо тепер ядерна зброя почне розповзатися далі, тобто Японія та сама Південна Корея, це Китаю аж ніяк не сподобається. Я вже не кажу там про Малайзію, про Індонезію. Тобто я думаю, що Китай віддасть все для того, щоб цьому якось запобігти. І тому такі кроки, як робить Путін, фактично розміщуючи, передаючи ядерну зброю Білорусі, яка для цього перед цим поміняла свою конституцію, це вже просто ні в які ворота не лізе. Так що я думаю, що реакція ще буде. Реакція Китаю, вона вже була, ми її чули, і я думаю, що якщо ще хоч якісь шанси
у Путіна були, все-таки притягти Китай на свій бік, ну, в плані, наприклад, там, допомоги зброєю у війні проти України. Тепер цих шансів вже просто немає. А наскільки, пане Володимире, є шанс притягти Китай на бік світлих сил, тобто на бік цивілізованого Заходу і України в тому числі? Чому я питаю? Бо після візиту Еммануеля Макрона і, власне, не лишилось якихось таких відповідей, чітких відповідей, чи Китай буде впливати і чи може впливати на Росію в цій війні, але те, що світ і Європа можуть впливати на Китай, ну це абсолютно очевидно, бо вся економіка зав'язана або на Сполучені Штати Америки, або на країни, європейські країни, і візит Урсули фон дер Ляйн говорить про те, що, в принципі, мабуть, розмова все-таки була про те, що Китай, якщо і не утримається, ну то принаймні він має допомогти, скажімо так, завершити війну, Путіну завершити війну. Чи здатен все-таки Сі Цзіньпінь переконати Путіна або вплинути на Путіна? Ну, наприклад, не купляти нафту, яку зараз дуже активно продає Російська Федерація Китаю, обвалити фактично російську економіку, що приведе неминуче до краху Російської Федерації? Я не думаю, що буду реалістичним сподіватися чи очікувати, що Китай стане повністю на наш бік, чи на бік цивілізованого світу, як правильно говорити. Мені здається, що для світу, для західних країн, для Європейського Союзу, в першу чергу, і для Сполучених Штатів Америки, головне – це зацементувати нейтральність Китаю. Мені здається, що нейтральний Китай, він набагато більш корисний, ну, навіть у сенсі і певного посередництва. Ну, ми можемо скільки завгодно критикувати той китайський план мирний, я взагалі вважаю, що в цьому плані немає ані миру, ані плану. Але, тим не менше, це спроба Китаю. Китай – це один з світових лідерів, це поважна, серйозна країна, і від її позиції дуже багато залежить. І тому нейтральність Китаю – це, ну, той реалізм, я думаю, на який нам треба пристати і працювати далі і самим безпосередньо, і через наших партнерів у Брюсселі і Вашингтоні, в першу чергу, над тим, щоб Китай і залишався на такій позиції. Справа в тому, що Китай, він однаково сильно, ну, не однаково, але сильно залежить, з одного боку, від російських ресурсів природних, в першу чергу енергетичних, а з іншого боку від обсягів торгівлі із західним світом. Я нагадаю, що обсяг торгівлі Китаю з Європейським Союзом і США – це, здається, понад 1 трильйон доларів, а з Росією – 100 мільярдів. Ну, абсолютно це неспівставні, скажімо так, ціни чи величини. І тому я думаю, що Китай ніколи не піде на відкриту конфронтацію із Заходом, тому що він від них залежний економічно, йому треба кудись продавати свої товари. Без цього китайська економіка просто зачахне. А з іншого боку, для того, щоб ці товари виробляти, йому потрібні енергоносії, дешеві і близькі відносно, які він бере із Російської Федерації. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.